Backrooms – той самий світ під нашою реальністю, який дивує своїми рівнями з безкінечними лімінальними коридорами. Одні тільки фото лякають або заспокоюють людей, або ті самі фото, які визивають відчуття того, що ти тут вже був. Можливо, ця тема застаріла, бо вона була актуальна десь в 2023 році, але я дуже хочу зняти про неї відео. Я дуже обожнював і обожнюю Backrooms, особливо ностальгію, як я будував його в Майнкрафті. Одна карта в мене навіть лишилася, і вона виглядає фантастично. Це не була маленька мапа, це була здоровенна мапа, зроблена мною та моїми друзями. Я вкладав туди багато зусиль та часу. Ладно, щось ми трохи відійшли від теми відео. Всім хай, Старфілди, з вами як завжди я Старфілд. І сьогодні у нас буде відео про перші 5 левелів Бекрумса. Надіюсь, вам сподобається це відео, так як це експериментальне відео. Тому ставте вподобайки, щоб я знімав інші відео по Бекрумсу. Ладно, тепер точно все. Рівень 0. Це перший рівень Бекрумсу і перший рівень, в який ти попадаєш на початку. Рівень 0 – це нелінійний простір, що нагадує задні кімнати або просто жовті офісні коридори. Всі кімнати на рівні 0 виглядають як жовтуваті шпалери, вологий килим і непослідовно розміщені люмінесцентні лампи. Однак там немає ні одної ідентичної кімнати. Освітлення іноді мерехтить і гуде на постійній основі. Також є речовина, що насичує килим. Це не вода і її небезпечно вживати. Коридори на рівні 0 різко змінюються. Можна ходити по прямій лінії і повертатися до початкової точки, а повторне відстеження ваших кроків призведе до появи іншого набору кімнат, ніж ті, через які ви вже пройшли. Через візуальну схожість кімнат дуже легко збитися з маршруту. Такі пристрої, як компаси та GPS-локатори, не функціонують на рівні, а радіозв'язок спотворений та ненадійний. Рівень 0 повністю позбавлений життя, незважаючи на те, що це основний вхід до Бекрумсу. Про контакт з іншими мандрівниками на рівні ніколи не повідомлялось. Спроба увійти на рівень 0 у групі призведе до розділення групи. Також є кімнати з червоними шпалерами та червоним освітленням. З'являються вони дуже рідко. До них не можна підходити, а тим паче заходити в них. Галюцинації поширені на рівні 0. Наприклад, гудіння ламп збільшується до оглушливої гучності, а потім різко замовкає. Двері, яких насправді нема, сходи, яких насправді нема, потужне дежавю, людська мова схожа на жодну мову, яку ви знаєте. Рух у периферійному зорі нагадує комах, що повзають під шпалерами, але вони зникають, якщо подивитися на ці шпалери. А також жужжання комах. Сутності. Відомо, що на рівні 0 не існує сутностей, включаючи інших людей. Ходи на рівень. Провал скрізь реальність, тобто ноукліп, призведе вас до Бекрумсу. Також дивні двері в реальності або речі, які виглядають дивними. Фортеці в рівні 283 рідко містять дерев'яні двері, які пахнуть пліснявою. Вхід до цих дверей призведе до рівня 0. Виходи з рівня. Вихід з рівня 0 можливий лише за допомогою ноукліпу, що завжди призведе до входу на рівень 1. Також в рівні є кімнати Маніли. Вона з'являється дуже рідко, але пройшовши величезну відстань у будь-якому напрямку, ви 100% натрапите туди. В цій кімнаті мандрівники можуть вільно зустрічатися. Кімната функціонує для зустрічі мандрівниками. Рівень 1. Житлова зона. Так, я забув сказати про назву рівня 0, а саме навчальний рівень. Все, тепер точно, можна продовжувати. Рівень 1 поділений на різні зони та сектори, тому давайте про них поговоримо. Зали – це перша зона.
Широкі та відкриті ділянки з послідовною архітектурою м'яких знебарвлених стін, які тягнуться на милі, з випадковими бетонними стовпами, що підтримують цілісність конструкції. На рівні є ящики, що є єдиним способом отримати ресурси, і часте мерехтіння ламп, створюючи невеликі затемнення, де аномальна дика природа рівня. Коли ви починаєте йти глибше в рівень, ви можете помітити деякі незначні зміни навколишнього середовища. Значить, ви дійшли до секторів. Сектор Аквіла, сірі стіни та підлога з величезними бетонними стовпами складають сектор Аквіла, найвідомішою частину рівня 1. Більше нагадує парковку, ніж склад. М'якість ландшафту переривається лише невеликими трубами на стелі, що протікає вологою водою на підлозі, яка не є безпечною для споживання. Сектор Гілд більш барвистий, ніж сектор Аквіла. Сектор Гілд має більше вогнів і більш різноманітну архітектуру, ніж інші частини першого рівня. Однак не обманюйте себе цим, оскільки його структура залишається невклідовою, як і решта рівня. Готичний сектор отримав свою назву завдяки своїй більш вигнутій структурі з арками та круглими стовпами, що складають більшу частину площі. Сектор Уроборос. Цей сектор є найменшим зафіксованим на цей час, що характеризується своїм вічним станом будівництва. В ньому можна знайти тіньових істот у комбінезоні, які безцільно ремонтують структуру місця. Цей сектор, грубо кажучи, в будівництві. Садовий сектор. Зарослий з невідомих часів, садовий сектор має досить незвичайний вплив на життя людини. Перебування там навіть на годину почне крутити вас, поступово перетворюючи вас на рослину. Наступна зона – коридори. У якому секторі ви не були, ви все одно натрапите на одинарні або подвійні насувні двері, іноді зі знаком виходу над ними. Хоча вони не змусять вас покинути рівень, вони приведуть вас до другої зони першого рівня – коридорів. Щільні та лабіринтові коридори, вони утворюють розлогий комплекс освітлених бетонних доріжок, які можуть продовжуватися на кілометри. Однак не бійтеся заходити в них, оскільки вони насправді набагато безпечніші, ніж зали. Дійсно, як ви швидко зрозумієте, структура коридорів не є аномальною, а це означає, що ви, нарешті, можете знову довіряти своїм почуттям, щоб орієнтуватися. Вони захищені від будь-якої ворожої присутності і є чудовим притулком для тих, хто хоче створити табір. Але ящиків тут нема. Звичайно, коридори не позбавлені кімнат, насправді зовсім навпаки. Мерехтіння відноситься до івенту, коли усе світло на рівні вимикається, поглинаючи рівень повною темрявою. Однак не обманюйте себе його простотою. З усіх явищ Бекрумса це може бути одним з найсмертельніших, які ви можете побачити. Не можна передбачити як початок, так і тривалість події мерехтіння. Мерехтіння дозволяє багатьом істотам вийти і ховатися, полюючи на здобич, які не можуть побачити їх так легко. Сутності. Як було сказано раніше, істоти, як правило, полюють під час події мерехтіння. Але це не означає, що ви не знайдете жодного, коли світло увімкнене. Сутності на цьому рівні. Руки, згубки, краулери, дурси, гроулери, гончі, викрадач шкіри, усміхнені, вранглер, нещасні, а також Деякі випадкові двері на таких рівнях, як 4.2, 11, 12, 40, 46, 54, 162, 215, 330, 409, 726. Входить через плавні пороги на рівнях 2, 38 і 141. Входить через ноукліп на рівні 0.1, 84, 128, 162, 283, 294, а також є ноукліп через предмети з рівнів
на рівнях таких як 58, 304, 305, 322, 365 і 852. Також на підрівнях можна побачити зони з рівня 1, а саме на рівні 1.1, 1.2, проси Господи, кореня 2 та 1.5. Виходи. Виход на рівень 2 є плавним. Вам просто треба йти по рівню 1 біля труб і колись ви дійдете до рівня 2. Виходи через двері. 22, 154, 159, 218, 389 і 998, а також 998.2, а також рівня хаб. Виходи через плавні пороги на рівнях. 19, 38, 128, 15 і 800. Виходи через ноукліп на рівні 24, 57, 128, 201, 305, 389, 710 і 817. І підрівні, в які можна плавно попасти, тобто ті самі 1.1, 1.2, корінь 2 та 1.5. Рівень 2. Покинуті підсобні приміщення. Рівень 2 виглядає як нескінченний масив вузьких складних тунелів технічного обслуговування, які мають різні розміри. Стіни побудовані з зів'ялого брудного бетону або навіть цегли в певних областях. Останні з яких зазвичай мають трохи коричневих або чорних відтінків. Текстура всіх поверхонь стін дещо крейдяна, незалежно від матеріалу самої стіни, і зазвичай залишає порошкоподібний залишок на пальцях при дотику або розтиранні. Рівень 2 освітлюється переважно люмінесцентними лампами, подібних до тих, що зустрічаються на різних рівнях від 0 до 4. Ці вогні, хоча і більш рідкісні, ніж у рівні 0, все ще покривають переважну частину рівня в промислових білих або помаранчевих відтінках. Через відкритий характер проводки, а також через те, що області рівня 2, здається, підключені послідовними ланцюгами, а не паралельними, надзвичайно легко порушити проводку всередині освітлення. Якщо одне світло або провід буде пошкоджено з будь-якої з цих причин, всі вогні в межах встановленого простору негайно деактивуються, занурюючи в місцеву зону другого рівня в темряву. Також на рівні іноді є двері, які ведуть в інші коридори або порожні кімнати. Зазвичай переважно більшість цих дверей буде замкнена, незалежно від того, що може бути видно через їх вікна на протилежному кінці. Для переважної більшості спеціально замкнених дверей і для ще меншої кількості, у яких вбудовані вікна, вид на інші кінці цих дверей буде повністю чорною порожнечею. У більшості випадків ця форма кімнати недоступна через те, що дверний отвір для входу знаходиться в постійному замкненому стані. Однак особливо в останні роки, під час інтенсивної індустріалізації другого рівня, деякі двері, які раніше заглядали в порожнечі, відчинилися. Площа всередині цих порожнеч – це нескінченно широкий, нескінченно довгий простір, який ігнорує зовнішні розміри самих коридорів. Ці простори позбавлені звуку та світла, а це означає, що єдиним джерелом освітлення є сам дверний отвір, який знаходиться посеред цієї порожнечі, як єдиний спосіб повернутися. Незвичайно легко заблукати і загинути в цих нескінченних, безсвітлих порожнечах, і входити в них не рекомендується. Сутності. Через надзвичайно досліджену та відображену природу другого рівня, на цьому рівні проживають різноманітні загальні та ексклюзивні об'єкти, повний список сутностей. Вікна, усміхнені смертельні метелики, згубки, джері, гончі, фейслінги, викрадачі шкіри, нещасні, оце чудо з назвою Нигітр, якась полоска ксурихиси і смертельні щури. Якщо ви хочете відео про сутності, пишіть у коментарях.
Входи на рівень є з рівня 1, 52, 287, офісне приміщення L3A, 2.2, 8, 11, 43, 84, 127, 141, 158, 173, 309, 480, 522, 916, 997 і The Front Rooms. Виходи з рівня ведуть до рівнів 1, 3, 4, 31, 127, 137, 70, 283, 101, 126, 141, 175, 997, 811, 916, 998, хаб, офісне приміщення L3A, 606, 38, 64, 127, 158, 902 і 189. Рівень 3. Електрична станція. Рівень 3 виглядає як серія довгих, темних, звивистих коридорів, які працюють подібно до рівня 0. Всі вони складаються з випадково сегментованих кімнат, які не формуються в конкретному шаблоні і надзвичайно гучні з шумами техніки. Коридори дуже вузькі. Стіни складаються з запиленої коричневої цегли, зазвичай покритої сегментами мідних труб та механічних компонентів. Підлоги зроблені з ще більш запиленої сірої кахельної підлоги, тоді як стеля повністю з металу. Недоречні електричні кімнати також можна випадково знайти в коридорах 3-го рівня. Ці електричні приміщення можуть сильно відрізнятися в кожному аспекті, але більшість з них надзвичайно темні і містять один генератор. Також повідомлялося про електричні або електронні прилади, такі як коробки, вимикачі, комп'ютери, вільні дроти, монітори, камери безпеки та люмінесцентні лампи. Рівень 3, хоча і відносно небезпечний, вважається гарячою точкою для баз постачання. Це пов'язано з тим, що рівень 3 багатий такими ресурсами, як мигдальна вода, помилкові розетки, рідкий біль, вогняна сіль, королівські пайки, шприцерські пістолети та блискавка в пляшках, а із реальних предметів з реального життя – ножі, запальнички, болторізи, ліхтарики та інша різна зброя або матеріали. Сутності на рівні: гончі, фейслінги, нещасні, смертельні метелики, викрадачі шкіри, дурлерси, усміхнені згубки, краулерси та бурстерси. Входи на рівень є на рівнях 2, 4, 5, 10, 11, 13 та 903. Виходи на рівні ведуть на рівні 4, 55, 31, 69. Рівень 4. Покинутий офіс. Рівень 4 – це рівень, на якому найчастіше можна знайти мигдальне водопостачання. Опис. Рівень 4 нагадує порожню офісну будівлю. Хоча вона майже повністю позбавлена меблів, деякі кімнати на цьому рівні мають вікна, хоча більшість з них були повністю затемнені. Будь-які вікна, які не були затемнені, вважаються пастками, і їх слід уникати будь-якою ціною. Рівень 4 в основному позбавлений сутностей. Гончі та дулери єдині, за якими спостерігалися. Одна людина стверджувала, що бачила усміхнених, але доказів цього не існує. Через цю відсутність у сутності на 4-му рівні є багато мандрівників, охолоджувачі води, торгові автомати та фонтани, що містять мигдальну воду, можна знайти розкидані по всьому цьому рівню. З 4-го рівня дуже легко втекти, а також повернутися. Рівень 4 – найкраще місце для зустрічі з іншими людьми та пошуку припасів, перш ніж намагатися перейти на наступні рівні. Рекомендується запасатися мигдальною водою. Вона буде потрібна, особливо на рівні 5 і рівні 6. Виходи. Наш добрий ноукліп. Рівень 3, 2, 283. Виходи ведуть на рівні 5, 6 і 71.
На цьому це відео підходить кінцю. Я дуже старався над цим відео, бо стільки інформації розказати може далеко не кожен. Дуже надіюсь, що вам сподобалося це відео. Ставте вподобайки та пишіть коментарі, щоб це відео продвигалося ютубом, так як Backrooms далеко не нова тема. Також підписуйтесь на мій канал. Ну а з вами був я і всім пока.